Отже, з новосіллям. Більше року дружина загиблого майора Збройних сил України, кримчанина Станіслава Карачевського, Ольга, чекала на квартиру. Спільні зусилля волонтерів та меценатів втілили довгоочікувану мрію жінки у реальність. Ольга переїхала з дітьми в Миколаїв після трагічної загибелі чоловіка. Майора Карачевського розстріляли російські військові. За словами жінки, після переїзду житлове питання вирішувалось складно. Однак допомогли миколаївські меценати. Вони придбали двокімнатну квартиру у новобудові. Ці діти теж заходили, смотрели, дуже подобалося, сказали, тільки єдине, що високо. Квартира знаходиться на 9-му поверсі. Майбутню оселю жінка вибирала сама. Ключі вручали і представники влади, і безпосередньо меценати. Головна ціль наша була – соціальна орієнтація. Ми дуже серйозно допомагаємо во всіх начинаннях, які з ініціативами звертаються до нас із просьбами міська влада, обласна влада. Меценати стверджують, що мріють, аби таких трагічних випадків було менше, і вони могли б спрямовувати кошти на літній відпочинок для дітей, на розвиток спорту. А зараз миколаївські благодійники готові допомогти Ользі Карачевській у ремонті квартири. Анна Бурейко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.